Юрію, тож розповідайте, як пройшли ніч вечір на Херсонщині та як загалом місто і область зустріли ранок? Ну, залишається дуже складна ситуація, насправді, і на правобережжі, і зараз вже і на лівобережжі Херсонщини в зв'язку з так званою евакуацією, хоча це фактично за депортація наших людей. Окупаційна влада розширила перелік населених пунктів, з яких людям якоби необхідно виїхати, нібито. І зараз це вже і Каховка, Нова Каховка, Олешки, Голая Пристань, інші населені пункти. Люди відмовляються виїжджати, тому орки створюють насправді дуже нелюдські умови проживання в цих населених пунктах і в Херсону, в тому числі. Вони закривають магазини, які торгують продуктами харчування, закривають аптеки, проводять примусову евакуацію медичних закладів. Фактично вони знищують гуманітарне забезпечення цих населених пунктів для того, щоб людям не залишалося іншого вибору, як погоджуватись на цю депортацію. Пане Юрію, і російські окупанти ведуть нібито підготовку до вуличних боїв у Херсоні. А про це розповіла очільниця Херсонської військової міської адміністрації Галина Лугова. А чи можете ви щось додати до цієї інформації? Чи дійсно є якісь, ну скажімо так, або об'єкти, де закріплюються росіяни, або якісь процеси, коли вони облаштовують якісь інженерні споруди або якісь конструкції? Я можу підтвердити, що за межами міста дійсно в деяких локаціях вони створюють фактично зараз оборонні рубежі, використовують там залізобетонні вироби для того, щоб укріпитися. Тобто вони там створюють лінію оборони. В самому місті немає таких достовірних інформацій про того, щоб вони створювали там укріпрайони вже в межах міста. Але і одночасно в нас є інформація певна про рух техніки їхній, що вночі все ж таки там частину підрозділів, як мінімум, вони виводять з Херсона. І так само вивозять і часткову техніку. Але одночасно і до Херсона привозять от так званих мобіків, це мобілізовані з останньої хвилі. Тобто не зрозуміло поки що, до чого готуються в Херсоні насправді орки. Пане Юрію, ви сказали за мобілізантів, за новомобілізованих російських окупантів. Також було повідомлення про те, що рашисти перекидають із Грозного Розгвардію, селяться в тюрмах. Чи в великій кількості, можливо, вам відомо щось про це, та про що можуть свідчити, на вашу думку, додаткове перекидання Розгвардії? Ну, саме це підрозділи, вони використовувалися, якщо спочатку окупації, то для залякування місцевих, для придушування мітингів, які ми проводили. Тобто це такі карательні підрозділи фактично. Зараз їх використовують так само відносно вже і власних збройних сил. Фактично це загранотряди. Їх ставлять на другу, на третю лінію оборони для того, щоб вони не давали відступати своїм підрозділам, які знаходяться там на нулі, скажімо так. Тобто, фактично, ну, це загранотряди. Ну і також окремі підрозділи російської армії готуються до евакуації з правобережної частини Херсонської області. Вони уточнюють, скажімо так, наявність плавзасобів річкового флоту, використовують там, збирають інформацію про цивільні засоби, якими можна перетинати Дніпро. От про це, зокрема, заявляє Генштаб. Яка зараз ситуація з цими плавзасобами і переправами? Чи взагалі є інформація про ті баржі і про ті понтонні переправи, які здатні або вже формують російські окупанти? Ну, насправді вони вже там тривалий час, як це зробили, вони фактично пограбували все, що можна, всі засоби, якими можна от перетинати Дніпро, вони вже конфіскували. І зараз, от в останній хвилі, вони вже просто забирають і мотори з лодок, і лодки забирають просто у людей. І якщо вони можуть це знайти, люди там попрятали насправді у більшості ці лодки. В них дуже велика проблема з забезпеченням от правобережної групіровки. Вона дійсно там дуже велика, і тому вони намагаються от все, що може перетинати Днепр, для того от наростити свою от таку логістичну групіровку. Для цього вони використовують баржі, баркаси, які були, і навіть невеликі от човни. Пане Юрію, що зараз з
Цими основними колаборантами і Сартою, і Стремоусовим. Ми нещодавно бачили і показували у сьогоднішньому прямому етері заяву Сальдо. Можливо, вам відомо їх перебування, де вони зараз знімають ці свої відоси, тому що явно не в Херсоні, а десь поблизу. Вони час від часу з'являються все ще в Херсоні для того, щоб, от, як ви правильно сказали, виключно для того, щоб зняти якийсь ролик пропагандистський, що нібито вони знаходяться і в Херсоні, і переважно в Херсонській області, але от, переважно більше часу в Херсоні їх немає. Вони часто переміщуються, їх дуже сильно охороняють, вони розуміють, що нічого доброго не чекає цих зрадників, якщо їх не обороняти. В Херсоні постійно їх немає. Окупаційна влада переїхала, частково вони знаходяться в Скадовські, частково в Генічиські, частково там в інших населених пунктах. Родини взагалі вони вивезли до Криму або до, на територію Російської Федерації. Ну, також хотіли б вас запитати от про те, як сприйняли місцеві жителі Херсонщини, особливо там самого Херсона, з ким ви маєте контакт, або прямий, або через інших людей, з приводу ось тієї морської бавовни, так, яка була от практично напередодні, так, з приводу атаки якихось невідомих, так, ось цих дронів з великою вибуховою бойовою частиною, після того було пошкоджено кілька російських кораблів. От як на це реагують зараз на Херсонщині і особливо в Херсоні? Знаєте, для більшості людей такі випадки, коли вони трапляються, це як свято насправді, тому що, ну, там єдине бажання у людей, от, це деокупація насправді. Там дуже важко зараз нашим людям от, зрозуміти, що в тій гуманітарній катастрофі, яку створили орки для них, там дуже важко виживати. Це постійна атмосфера страха. Що в будь-яку мить тебе можуть арештувати, кинути на підвал, і це може трапитись і з тобою, і з будь-яким членом родини. Тому от кожен раз, коли з'являються новини, коли от щось трапляється у орків, або офіційне повідомлення, коли ЗСУ знищує черговий склад або центр прийняття рішень, це дійсно для наших людей, як знаєте, маленьке свято. Пане Юрію, ми вам дуже вдячні, що ви долучилися до ефіру. Дякуємо за те, що ви нам розповіли і цінну інформацію і для наших глядачів, і для тих, хто зараз, певно, що перебуває в Херсонській області. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку. Херсонщина – це, безумовно, Україна. Дякуємо вам і кажемо до зустрічі.